Дякуємо красно. Тішимося, що гарно нас приймаєте. Наступна буде нота, то є вокальна, вже час заспівати. А то якраз після різдвяних святок є час уже справляти весілля, свадьбу. Колися женять, молодятка побирають. І то одна дуже цікава і старовинна весільна співанка, зараз її вам спрезентуємо, називається Апша. Кого буде цікавити пізніше по концерті, може підійти і, як то кажуть, дознатися докладніше, що таке Апша. А зараз слухаємо.